дуже важка, відповідальна в першу чергу, тому що це складний сам процес. Спочатку потрібно ознайомитися із нашим колишнім одягом, як це все відбувалося, як вони виглядали, ці всі віночки, і не тільки віночки, тому що до кожного стилю буде своє і до кожного регіону. Це є звичайно використовувати фотокламін. Листкого не було, тому мусили плести дроти. Тоді ми формуємо вже до ось цього обруча, ми кріпимо каркас. Тут не видно буде, правда? Кріпимо каркас так, щоб можна було ці промінчиками такими, щоб можна було і скласти, і викладати зразу уже поміж листочки. Є віночки, що легенько плетуться, швидко йде, можна за день зробити 2-3 віночки. А є, що над одним треба посидіти довший час, ось, наприклад, як йдуть весільні віночки. Це вже більш сучасне з колишнім, тому що кожна квіточка виплеталася окремо. Квіточки переважно плетуться, як колишні, як ми віночки в дитинстві плели, так і з кульбабок. Переплеталися косичками.